31 жовтня жителька Тячівського району Олена Васильівна Влад із Нижньої Апші відсвяткувала 104-й день народження. Таку особливу дату іменинниця зустріла у колі найрідніших. Олена Влад народилася 31 жовтня 1913 року у селі Діброва у багатодітній родині простих селян. Зараз довгожителька живе із донькою Оксаною. А загалом жила жінка нелегко, завжди була в роботі і дітей змалку привчала до праці. Папа були даже у лагері. Після війни взяли у Романів у лагері і сиділи. 5 років був вдома, а вона сирота дожила. І зараз вона сильна роботяща була. У колгозі роботяла. Радіє Олена Васильівна і своїм внукам та правнукам. Три внуки, а правнуки 5, а ще є двоє. Як називається? Ще маленькі. Близняки. Щоправда, зараз іменинниця практично не бачить, але загалом почуває себе добре у свої 104. Як розповідає донька, вона завжди активна, багато говорить і здебільшого у гарному настрої. Все розуміють. Хорошо, що вона була, що то болна, а вже перестала вже жити нормально. Уже другий рік поспіль з днем народження довгожительку вітає народний депутат України Василь Петьовка. На 103-річчя у подарунок вона отримала пральну машину. А цьогоріч від імені народного депутата пані Олені вручили квіти, вітальну листівку та ще один цінний презент – телевізор. З днем народження! Побажати вам здоров'я, щастя, благополуччя, ще багато-багато років прожити. Олена Васильівна також щиро подякувала гостям та запросила на наступний день народження.